Пане Євгене, скажіть, будь ласка, маючи такий іскристий акторський талант, чому ви вирішили піти добровольцем на? Це було не спонтанно, ніби ось, знаєте, почалося 24 лютого повномасштабне вторгнення, і я пішов. Так, 19 лютого ми відіграли, там моя крайня вистава була в цивільному житті. От це була антрепризна вистава. І через 5 днів отак. А насправді я готувався ще з 20-го року, уже з азовцем, з ветераном Азову. Ходив на вишколи різні, у нас в Києві є такий, ну це все українське громадянське об'єднання, Український легіон спочатку у 20-му році, потім познайомився вже з хлопцями там з Центурії, з ветеранами Азову, от, і з ними займався, тобто я готувався. І їздив в Маріуполь, був, яка зараз, на жаль, окупована на базі Азову в Маріуполі. Тобто там проходив деякі тренування, деякі речі. От. І тобто це не було ось чогось. Да. І я вже приймав участь в різних акціях, коли націоналісти закликали, кричали, що треба готуватися, що буде продовження, що буде вторгнення, коли вже кацапи були по кордону України, це було зрозуміло ще навесні 21-го року. От, не зрозуміло було це, мабуть, ну, більшості, на жаль. От, але націоналісти про це якби майже за рік до того вже почали говорити. Тому ось так. Скажіть, будь ласка, з яким почуттям повернулися на сцену, адже ви інші вже стали? Було, ну, не те, що я не можу сказати, що складно, але все одно, ну, по-перше, якби це була ще як робота така звичайна, акторська в плані, коли ти приходиш в театр або на кінознімальний там майданчик, у тебе є сценарій, або в театрі є п'єса, є матеріал, але а тут як такого матеріалу не було, нам треба було самим з режисером, з Анатолієм Нійолом, вигадувати якби всю конструкцію всієї вистави, що за чим, які історії ми беремо, які не беремо, що, як я кажу в виставі, що їх було дійсно десятки і сотні цих історій, бо в бригаді у нас багато людей. Тому треба було вибирати, розуміти, як вони одна до одні, проводити якусь таку лінію, ну, тобто вибудовувати виставу. І це з нуля. Я думаю, що професійні якби, артисти мене зрозуміють, що це не просто плюс ти сам це потім робиш. Тебе немає, у тебе партнери всі тут в голові. Ну, от. Тому так, було, я один раз там, я сидів, у нас бувають же моменти якби кризові. Тим паче це було зроблено достатньо швидко. От для моновистав дається, ну, я не знаю, скільки там, 3 місяці, 4, можливо, щоб собі так потихеньку. Так, ми репетирували, світла немає, під ліхтариками, під оцими всіми речами, часу немає, нічого немає, якби в цьому плані. Ну як, ні, побратими допомагали з історіями, тобто побратими надавали історії, я брав інтерв'ю у когось, от, так, але у тебе немає якби структурованої п'єси, її треба от робити. Тому були моменти навіть такі, я ж кажу, так, все, я, мабуть, назад до снарядів, до артилерії, там це зрозуміліше, це конкретно. Але нічого, режисер мене підтримував, все нормально. Я маю надію, я себе з боку не бачу, маю надію, що все проходить так, як треба. То ви є автором цієї ідеї створення такої незвичайної вистави? Ну, більшість це режисер, але ми вдвох з автором, авторство у нас двох з режисером, в плані цих історій, якихось моментів. Є художні якісь моменти, так, які треба було дійсно прямо от вигадувати, або історію трошки коригувати, щось з неї можливо викидувати, можливо додавати. Але всі основи всіх історій – це реально, які сталися і були. От. Можливо, в діалогах щось ми правили. Тобто, ну, так, ми, в принципі, з режисером як автор. Більшість роботи, звичайно, робив він. А якісь речі я вже придумав по ходу репетицій. Тобто були моменти імпровізації там. Такого. Яка головна мета вистави? Є у мене такий момент, що, по-перше, я її так особисто там присвячую просто побратимам своїм з моєї бригади, та взагалі
воїнам. От. І, звичайно, хлопцям, які зі мною в бригаді. І в пам'ять яких, пам'ять тих, хто загинув. От. І був у мене друг, ну, десь є поряд з нами, але от, він загинув під Бахмутом. Він не з моєї бригади, але теж я про нього думав, коли створювалась вистава. Тобто, от, а взагалі це цивільним, я думаю, цивільним, молоді. І я думаю, це для ну, направлено не тільки на конкретний вік. Я думаю, це для всіх. От. От десь років з 15, я думаю, що можна дуже дивитися цю виставу. І це буде корисно для молоді. От. А взагалі для людей, ну, дорослих, це просто ще раз нагадати, що воїни, солдати українські і нашої бригади – це звичайні люди, у яких… Так, вони герої, але це звичайні люди, у яких щось болить, у когось вони кохають, або щось у них трапляється. Тобто вони переживають всі ті самі речі, що і звичайні люди в цивільному житті. Але вони це переживають, можливо, гостріше, можливо, яскравіше, бо вони зіштовхуються з екстремальними якимись подіями, моментами набагато частіше, ніж цивільні. Так, да, війна, вона у нас... що стосується всієї України, ну, правда, на жаль, дехто забуває, от. Але прилітає від Львова так, до Харкова. То... В яких містах ви ще плануєте показати цю виставу? Найближче – це Канів, потім Кам'янське, Дніпро, і потім Харків, там є свої нюанси по безпеці, тому в плані того, що ми знаємо, де це провести, але там якісь там часто люди будуть дізнаватися вже конкретно, на яку буде вистава. Я дуже хотів би поїхати в Харків, і на Сумщину свою хотів би дуже поїхати, я сам родом із Сум. В Запоріжжя планується, Кривий Ріг планується, і знову захід України, де ми вже навіть були, це буде в кінці жовтня, це Житомир, Луцьк, Рівне. От, Мукачево, Івано-Франківськ. Тобто є міста, де ми ще і не були, і з задоволенням покажемо цю виставу. І Київ 21 листопада в театрі на Подолі. Чи маєте якісь ще творчі задуми? Задуми є, от я так скажу, що думки в цьому плані є, які от, стосуються ну, щось такого штибу, що от сьогодні. Було б. Якщо, знову таки, якщо командування дозволить, якщо буде час і буде дозволяти так, той момент, який зараз є в країні і в нашій бригаді, то тоді, дай Бог, можливо, щось ми ще придумаємо.